У насіннєвому господарстві у Миколаївському районі триває сівба озимої пшениці, розповідає агроном Яків Пінчук. На цьому полі в нас сіється пшениця «Перемога». Сорт відрізняється посиленою жаростійкістю. Плануємо за зимку якось накопити трохи вологи, підживитись. Сіємо в суху, сіємо без добрив для того, щоб не досушувати і не обпалювати саму кореневу систему. Агроном каже, цей сорт після посушливої осені 2023 року дав урожай 35-37 центнерів з гектара. З 2023 року, розповідає Яків Пінчук, у господарстві сіють за технологією «No-Till», що передбачає мінімальний обробіток ґрунту. Це економить виробничі ресурси, зберігає вологу та мікроелементи для зростання посівів. За словами директорки насіннєвого господарства Надії Іванової, в умовах кліматичних змін намагаються максимально диверсифікувати асортимент вирощуваної продукції. Різні культури мають різні строки висіву, мають різну потребу у вологі, у температурах і таке інше. Чим більше різноманіття у сівозміни різних культур, тим більше шанси, що щось з цього дасть і вражає економічний ефект. Пшеницю, ячмінь та соняшник вирощують менш, ніж на половині площ господарства. Решта, говорить Надія Іванова, кормові трави та нішеві культури. Це той самий коріандр, льон, канарник, просо, гірчиця. Може, якихось культур додамо, горох ще буде, зимуючий горох буде і ярий горох буде. У планах вирощування коноплі та бавовни, говорить керівниця. Станом на 25 вересня у господарстві посіяли озимий ріпак, завершують сівбу пшениці, далі ячмінь. Деякі культури, каже Надія Іванова, можуть сіяти навіть посеред зими. Наприклад, ячмінь, коріандр, люцерну. Така практика у господарства вже була. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв повідомив кореспондентам Суспільного, що озимими культурами під врожай 2025 року в області планують засіяти 590,5 тисяч гектарів. Станом на 25 вересня озимою пшеницею, ячменем, житом і ріпаком засіяно 90 тисяч гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.